офіційно висунула кандидатуру свого міністра закордонних справ Радослава Сікорського на посаду верховного представника ЄС з питань зовнішньої політики та безпеки. Зараз це крісло займає Кетрін Ештон. Сікорський – один із найактивніших в ЄС прихильників України. Прем'єр Польщі Дональд Туск каже, польська опозиція вважає його, цитую, «надто м'яким у ставленні до Росії, для політиків з ЄС він надто жорсткий, для всіх інших компетентний, тобто саме такий, як треба». Остаточне рішення про призначення нового керівника європейської дипломатії у рамках планової ротації ухвалять восени. А от призначення ще одного прихильника України Джона Тефта на посаду посла Сполучених Штатів в Росії вже вирішене. Його кандидатуру затвердили напередодні на слуханнях у сенатському комітеті. При цьому сенатори продемонстрували рідкісну одностайність. Тефта підтримали і демократи, і республіканці. США не мають посла в Росії з лютого, а Тефт з 2009 року по минулий рік очолював американську амбасаду в Україні. Він жорсткий критик політики Кремля, що підтвердив і своєю промовою на слуханнях. Тефт заявив, Сполучені Штати не зможуть ігнорувати роль Росії в українській кризі, ніколи не приймуть анексії Криму, яка знищила саму основу європейської безпеки. Однак пан Тефт готовий провадити нелегку дипломатію, аби розуміти, що думають росіяни, і чітко доносити до них позицію Сполучених Штатів Америки.